Злодії у законі. У вихідні появу невідомої особи поблизу кордону виявив прикордонний наряд відділу «Селятин» Чернівецького загону. Чоловік рухався в сторону кордону з Румунією, а підійшовши до лінії інженерних перешкод, намагався їх подолати. До місця порушення висунулись додаткові групи реагування та розпочато пошукові заходи. Про невідомого, який намагається незаконно потрапити в сусідню країну, також було проінформовано. В ході спільних дій правопорушника затримали. Румунські прикордонники спинили його за кілька метрів від державної межі. У нього при собі був закордонний паспорт громадянина України. Однак українські прикордонники з'ясували, що документ перебуває в базах даних викрадених, втрачених та недійсних документів. Невдовзі оперативники управління стратегічних розслідувань в Чернівецькій області Нацполіції повідомили, що даний чоловік є злодієм в законі на прізвисько Каха Тбіліський.